Під час дитячого турніру, присвяченого Дню перемоги саме сьогодні, 11 травня, відбувся благодійний матч за участі зірок українського хокею. І він був спрямований на збори коштів для дитячого реабілітаційного центру «Шанс». Що спонукало вас прийняти участь в подібній благодійній акції? Ну, взагалі-то я один із засновників фонду «Рух молоді» разом з Анатолієм Тимощуком. Ми заснували цей фонд для того, щоб допомагати, перш за все, молоді, яка хоче мати в житті активну позицію, хоче щось досягти своєю працею, своїм намаганням змінити щось на краще. Спочатку в своєму житті, а потім взагалі в суспільстві. Тому сьогоднішня подія – це вже третій поспіль турнір, який ми проводимо, третій рік. Завдяки цій арені наш турнір приїхав до мого рідного міста, до Білої Церкви. І ми будемо тепер проводити його в Білій Церкві. А цей благодійний матч буде на підтримку нашого центру, який працює з дітьми-інвалідами «Шанс». Я дуже добре їх знаю, намагаюся їм особисто допомагати. І сьогодні я дуже вдячний всім спортсменам, сьогодні тут еліта українського хокею, які приїхали на цей матч для того, щоб прийняти в ньому участь. І всі зібрані кошти будуть передані центру «Шанс». А наскільки було складно взагалі організувати подібний захід? Ви знаєте, я навіть трохи здивований, не прийшлось жодного спортсмена умовляти на те, щоб взяти участь в такому матчі. Всі погодились буквально відразу, як ми запропонували. І останній раз про цю подію я розмовляв 3 дні тому, і зараз ми всі разом в передягальні готуємось до ігри. Добре, дякую. А як ви думаєте, взагалі багато людей прийде? Я сподіваюся, що так, тому що не кожен день можна побачити таких зірок не тільки українського, але й світового хокею на арені. Зрозуміло. А взагалі, чи продалась якась реклама в нашому місці щодо цього? Ну, все, що ми могли зі свого боку зробили, це були борди, які надала міська рада як соціальна реклама. Була відповідна реклама на нашому сайті, на нашому футбольному майданчику в гімназії №1. Ну, але, відверто кажучи, витрачати такі кошти, які витрачають комерційні організації на рекламу, ми не можемо і в майбутньому не будемо це робити. Тому, якщо громадськість міста хоче бачити такі заходи, вона нам буде допомагати. І саме сильна реклама – це коли один одному розкаже. Звісно. І ще одне питання. Коли ви лише починали свою кар'єру, взагалі були подібні заходи такі благодійні чи ні? Ну, я завжди дивився і бачив, що весь час, і навіть за часів Радянського Союзу, в якому я народився, були такі ігри, були такі заходи, і за часів Незалежної України. Так, спортивна інфраструктура дещо постраждала, і небагато таких подій, але, ну, ви бачите, ми намагаємося якось повернути добрі традиції, які були. Добре, зрозуміло, спасибі вам величезне. Отже, чекаємо початку. Я заметила, что в начале матча была более дружеская обстановка. Сейчас вы все так поднапряглись, что начали играть, я так поняла, на полную силу. Что вы ожидаете вообще от матча? Ну, главное встретить своих друзей, с которыми когда-то играли. Показать зрителям, что все-таки хоккей на Украине живет. Я думаю, будет жить. Ну, всем здоровья, удачи, хорошей игры. А какой счет, как вы думаете, кто выиграет? Сложно сказать, мы будем бороться. У нас команда немножко, так скажем, побольше возрастная, чем у них. Но, думаю, борьба будет. Хорошо, спасибо, удачи вам. We'll be right back.
ваші враження від перших хвилин гри взагалі? Дуже добре сподобалась, така чудова атмосфера. Всі бігуть вперед. Чистий настоящий спорт. Більш дружня була це така атмосфера, чи ви хотіли боротися до кінця? Як ви гадаєте? Не розумів. Більш дружня була атмосфера, чи така запекла боротьба була? Ну вона, знаєте, на яких краях була така запекла. Так що ігроки дуже поважно до другого відносяться, так що і там і дружба була, і запекла боротьба, все було. Спасибі велике. Да. Скажіть, будь ласка, які ваші взагалі впечатлення від гри? Ні, ну, очень, конечно, приятные впечатления, потому что мы очень давно не виделись, не собирались именно в таком составе, да, многие работают, еще ребята еще, многие играют, вот, многие работают тренерами, вот, сейчас приятно собраться, когда уже межсезонье такое, приятно, что это в канун турнира, который проводится, это для тех ребят, которые вот здесь участвуют в турниры, они видят, что есть ветераны Украины, которые прославляли украинский хоккей, вот, они и сейчас способны показать мастерство, поэтому это очень здорово, очень приятно. Скажите, а вы даете какие-то советы, может, юному подрастающему поколению? Не, ну, конечно, мы подсказываем, мы стараемся своими действиями, своей игрой. И те, кто ребята работают тренерами, те, кто еще играют, они, конечно, подсказывают молодому поколению. Я поняла, спасибо большое. И скажите, будь ласка, как вы взагалі відноситесь до подобных благодійних акций? Это дуже прекрасно, это воспитание молодежи, это душа радуется, и слезы со слезами на глазах, как День Победы, это праздник, молодцы.